Пані та панове, вітаю. Перед початком хотів би задати вам питання і хотів би отримати вашу відповідь у коментарях. Стосовно того, що останні дайджести набирали доволі небагато переглядів. І постає питання, чи потрібен вам цей формат. Будь ласка, напишіть про це у коментарях. А також підтримайте, будь ласка, це відео лайком, тому що це допомагає реально. Розвивати цей канал і один лайк від вас це вже доволі величезна допомога. І дякую вам. І ми починаємо наш дайджест про різноманітні новини, пов'язані з передачою нам техніки та зброї, і не тільки. А ось чому не тільки, оскільки за минулі два тижні ми мали доволі небагато новин про передачу техніки та озброєння. І це доволі серйозно пов'язано з тим, що раніше, у попередні місяці, ми отримали надзвичайно величезний вал інформації про те, хто і де і коли передає нам різноманітну техніку. Наші воїни готуються на різноманітних танках, Бетерах, БМП. По всій Європі і навіть у Америці, і ці новини були реально гарними для нас, безумовно. Проте за останні два тижні з. Періоду минулого виходу минулого дайджесту пройшло, скажімо так, небагато повідомлень про те, що нам будуть постачати до поки того, що на минулому тижні пройшов Раймштайн 10. А також безумовно, головною новиною минулого тижня, я думаю, цього цього місяця стала новина про те, що міжнародний кримінальний суд виписав ордер на арешт пана Прутіна і. Безумовно, новина про те, що Путіну виписали ордер на арешт. Це новина в першу чергу політична, але вона безумовно пов'язана з технікою та зброєю, і вона, на мою думку, пов'язана з. Політичним аспектом всієї цієї війни, з точки зору нашого розуміння, що нам допомагають, і про це я хотів зараз окремо поговорити. Річ у тім, що я не скажу нічого нового і не хочу повторятися лише пройдуся по вже вказаним тезам минулого тижня багатьма людьми, експертами там, лідерами суспільних думок і так далі, про те, що це важлива віха в історії цієї війни. Це Дуже важлива крапка, яка ставить фактично хрест на долі пана Прутіна. Це важливе політичне рішення Заходу, яке показало, що з Прутіним не будуть вести перемовини, І це дуже важливе геополітичне рішення в першу чергу західної нашої коаліції. Це те, що говорили всі, це те, що ми з вами вже повинні розуміти. І так, це той реперний вузлик, та точечка біфуркації, яка. Змінює все починаючи від геополітики, закінчуючи різноманітними тактичними діями різних гравців у цій історії, і те, що вона пов'язана з головнокомандувачем Верховним Російської Федерації, це для нас дуже важливо. Я хотів би додати те, що я це підкреслював і раніше. Ми протягом останніх декількох місяців спостерігали за тим, як Західна коаліція переводить формат цієї війни, а точніше, формат свого ставлення до цієї війни, з формату піару на цій війні до формату активного залучення у цю війну. І ми це підкреслювали у минулих наших даних. Айджестах, я про це говорив доволі чітко аргументуючи і показуючи на прикладах, що змінюється вектор західної політики. Так, він підкріплюється різноманітною технікою, озброєнням. Так, він підкріплюється різноманітними заходами та діяльністю у сфері інформаційної психологічної боротьби. Він підкріплюється різноманітними заявами. Діяльністю організації міжнародних, діяльністю різноманітних країн та її лідерів, і все це ми детально розбирали у наших минулих дайжестах. І ось ця подія, подія про виписання ордеру на арешт Прутіна, це можна сказати вершинка тої діяльності, до якої ми. Як Західна коаліція, а Україна є найбільш головною частиною цієї коаліції, на мою думку, ми дійшли за три місяці, фактично. І те, що ми нарешті стали на правильний путь як Захід. То це показує, що всі ці підготовки до нашого контрнаступу, всі ті виділення різноманітного зброєння та техніки, все це не казочки, все це не фейки, як це намагаються про це розповідати там росіяни, так роздмухуючи різноманітні бульбашки та створюючи альтернативну реальність, все це доволі важлива історія, і на Україну, врешті-решт, зробили західні наші партнери. Ставку у цій війні. Вони нарешті зрозуміли, що Україна так переможе у цій війні. Так, Україна зможе вийти на кордони 91-го року, і так це безумовно приведе до зміни політичного режиму у Російській Федерації. Я би не сказав, що Захід хотів би, щоб Російська Федерація розпадалася, і ми це також розбирали у наших минулих відео. Але ми бачимо, що рішення про те, що політичний режим у Російській Федерації скоро дістане свого кінця, це вже рішення, яке. Прийняте і з яким вони звиклися, а потрібно розуміти, що лише умовно кажучи, 8 місяців тому умовний Макрон та інші лідери тієї ж самої Європи говорили про те, що потрібно зберегти обличчя Путіну, і вони говорили це абсолютно всерйоз. І тепер ми маємо абсолютно кардинально протилежні заяви, кардинально протилежні рішення, і це мене особисто радує. Радує те, що все ж таки Захід не є таким монолітом в плані своєї твердолобості, він не стоїть на тих цінностях умовного гуманізму, який вони. Використовували у співпраці з російськими своїми візаві, який був умовно, скажімо так, головною ниточкою, за якою вони трималися упродовж цих років, починаючи з 2014 року, гуманізуючи агресію росіян проти нашої країни, і говорячи про те, що все ж таки з росіянами потрібно домовлятися. Нарешті це скінчилося, а це на мою думку означає, що подібне рішення без. Поворотно несе за собою і подібні ж рішення щодо постачання Україні техніки, озброєння та боєприпасів, оскільки ми повинні мати міцність для того, щоб вийти на кордони 91-го року, а також потім сили для того, щоб забезпечити абсолютну безпеку, зону відбудови, умовно кажучи, там післявоєнного росту економічного і так далі. І це. Найбільш важливе те, що я хотів підкреслити у цій новині. Так, про це вже було сказано багато, як я вже і сказав. Але ми повинні розуміти, що Захід діє у певних системних рамках. Він моделює ситуації, моделює альтернативні рішення і нарешті. Альтернативне рішення, що пов'язане з нашими інтересами, було прийнято до уваги і виконується. Так, ми би хотіли, щоб наслідком цієї війни було повне знищення загрози на сході нашої країни. Я думаю, що такі ще варіанти і можливості залишаються, тому що все ж таки все в наших руках, в руках наших Збройних сил, але все вже залежить і від позиції наших партнерів, оскільки вони забезпечують нашу економіку тут. Також потрібно з цим погоджуватися стосовно цього аргументу. І отже, наша боротьба набирає позитивного рушення. І хоча ми зараз також маємо дуже багато проблем, як і на фронті, так і всередині держави, і всередині інформаційного фронту. Але я би хотів, щоб ви, мої глядачі, розуміли, що. Ця, скажімо так, тактична суєта, тактичний хаос, який відбувається у нас на скажімо так, теренах нашого інформаційного простору та нашої країни, він вже не відіграє ніякого значення з точки зору стратегічних рішень, які якраз таки позначаються ось подібними виписаннями ордеру на арешт цілого президенту цілої ядерної країни, і це дуже добре. А от тепер переходимо до теми постачання боєприпасів і озброєння, і безумовно темою. Основною для цього обговорення є Раймштайн 10, який проходив минулого тижня у онлайн форматі. І тут потрібно зазначити, що зазвичай, якщо зустрічі проводяться у онлайн форматі, то, як показує практика, то на цих зустрічах не приймається якихось кардинальних рішень. Лише затверджуються вже прийняті рішення, продовжуються, пролонговуються, а також уточнюються. І тому абсолютно адекватним було почути те, що пан міністр обо. Орони Сполучених Штатів Америки Остін зазначив у своїй промові. А саме те, що мовою і основною темою обговорення на Рамштайні 10 були боєприпаси. І так, нам зараз дуже багато потрібно боєприпасів, як і раніше. Але те, що ми намітили наш контрнаступ, це означає те, що нам потрібно цих боєприпасів декілька разів більше, ніж зазвичай ми використовували. І Тут потрібно зазначити, що, наприклад, у європейській пресі вже декілька тижнів гуляє новина, скажімо так, про те, що. Європейські країни, от-от підпишуть договір про те, що вони спільними зусиллями будуть закупати для України боєприпаси. Єдиним лише, скажімо так, важелем, який трошечки призупиняв цю ініціативу, або точніше тягарцем, була Франція, яка голосила про те, що давайте все ж таки купляти в європейських виробників, і всіляко використовувала цей аргумент, як пише, як я зазначаю, європейська преса. Але я я думаю, що буде певна когорта європейських країн, я думаю так, найближчих союзників наших, які будуть спільними зусиллями закупати боєприпаси до усіх різноманітних наших артилерійських і не тільки систем, де інде. Тобто де можна, а також буде певна когорта країн, яка буде орієнтовуватися на національних виробників, на внутрішньоєвропейських виробників, і таким чином намагатися також балансувати всі ці процеси власною економікою. Ми також повинні розуміти, що вироблення боєприпасів з цієї позиції, а також збільшення військових бюджетів європейських країн і не тільки воно безпосередньо пов'язано з тим, що ці країни хотіли б виробляти все усе. Таким чином закриваючи економічні ланцюжки усередині внутрішньої екосистеми і забезпечуючи те, щоб ВВП їхньої країни зростав, а зайві кошти не уходили кудись там у ліві країни, мовно кажучи, також забезпечує зростання їхнього ВВП. Отже, Європа зайнялася. Питаннями безпеки це нас потрібно насправді радувати, оскільки ми повинні мати гарний економічний і потенціал саме з точки зору виробництва. Саме Тилу нашому, а Європа є нашим тилом глобальним таким. А тому, хоч і там є певні якісь не те, щоб не гаразди, а скоріше певні незрозумілості, певні суперечки, я думаю, все ж таки вони будуть вирішуватися з точки зору того, що все ж таки всім потрібні зараз боєприпаси, оскільки українці, як то кажуть, вигрібли багато-багато чого з європейських, а також потрібно сказати, американських і американських. По всьому світові запасів. Також на цій зустрічі Рамштайну Остін заявив про те, що вже сформувалася коаліція з дев'яти країн. Які передадуть Україні 150 він там сказав, де біля 150 танків? Це може бути і більше, це може бути трошки менше. Але я думаю, що скоріше це 150 плюс танків. І тут потрібно сказати, що подібна ж цифра використовувалася і минулого Рамштайну. Тобто кількість країн, що погодилися передавати Україні танки, вона не збільшилася, але збільшилася кількість танків, які будуть передавати ці країни. І це я також говорив минулого дайджесту. Ми якраз таки зазначали, що деякі країни починають підвищувати кількість техніки, яку. Вони згодні нам передати. Наприклад, це була Німеччина. Про це також повідомляла Канада і інші інші країни. І я думаю, що, наприклад, Іспанія, яка також минулого тижня заявила про те, що вона передає Україні ще додаткові 4 леопарди, підвищуючи їх кількість вже до 10, Це також подібна історія. Тобто подекуди збираючи по сусікам, як то кажуть, з усіх складів ремонтуючи, відновлюючи ті леопарди другі, які, як ми вже зрозуміли, дуже часто просто стояли десь на складах та місцях зберігання, замість того, щоб проходити постійні техобслуговування і так далі. А так як Європа дуже сильно в лапках переймалася своєю безпекою за останні роки, ми і маємо подібну ситуацію за. Раз. Також ми не повинні забувати про ті леопарди перші, про які йде мова, наприклад, у Данії, у Нідерландах, у інших деяких маленьких країнах, зокрема у Бельгії. Тому що вони замість того, щоб передавати леопарди другі, скинуть нам леопарді перші. Так вони вирішили. Але коли вони прийдуть, це також питання, оскільки зараз тільки почали працювати перші німецькі виробництва, які зосереджені самі на відновленні цієї техніки. Скоріше за все, леопарди перші, безумовно, прийдуть трошечки пізніше. Але я думаю, що ми отримаємо достатню кількість техніки, як і західного. Зразку, так і радянського зразку, ми про це доволі часто забуваємо, але все одно вагому частину тих же танків, які нам передаються, це. Танки радянського зразку, там Т-72 різноманітні. А також була новина минулого тижня, що така країна, як Пакистан, хоче повернути, скажімо так, Україні танки Т-80, які ми продали цій країні у 90-ті роки. І хоча там мова йде про декілька десятків цих танків, але ми ж повинні розуміти, що, наприклад, той же Т-80 він стоїть у нас на озброєнні і є знайомою для наших танкістів машинкою. І Хоча ця інформація, скажімо так, подавалася з індійських джерел, і ми повинні розуміти, що Пакистан це доволі важлива для нас країна, оскільки вже була інформація про те, що Пакистан неформально передає Україні озброєння а саме боєприпаси 122-мм калібру, який був доволі дефіцитним для нас. І не забуваємо, що виробництво так почалося цього калібру, але, скоріше за все, почалося воно у Болгарії, оскільки саме про це, скажімо так, мількала інформація у засобах масової інформації. Але Пакистан на нього мають вплив як і Росія, так і Китай, і я думаю, що. Він буде перетримуватися своєї позиції про неоголошення ніяких поставок. Але якщо все ж таки якісь танчики до нас прийдуть, типу наші рідненькі Т-80, які ми колись продали цій країні, це також буде добре. Отже, ми повинні розуміти, що формально. Існує дев'ять країн. Неформально, а хрін його знає скільки. І це ми також повинні собі закарбовувати в голові, що існують, окрім західної техніки, ще інші канали постачання, іншої різноманітної техніки, не тільки навіть радянської. І тому, тому ми чекаємо безумовно на те, коли прийдуть усі ці колони танків, БМП-Бетерів до нашої країноньки, і ми побачимо результат. Якщо ви довго слідкуєте за моїми дайджестами, то ви знаєте, що я люблю північні країни: Швеція, Норвегія, Фінляндія це такі, як на мене. Гарні казкові, навіть в якомусь плані країни країни такого достатку і в той же час гарної раціональної політики, і те, що вони виступають на нашому боці, це дуже дуже приємно. І за останні декілька тижнів ми також мали новини з цих країн. Почнемо з Фінляндії, тому що премєр міністерка Фінляндії приїжджала до нашої країни. Але як завжди, Фінляндія вона зосередилася на тому, що оголосила про те, що продовжує. Допомагати Україні, але конкретні подробиці, як завжди, вона не називала. І це нормально, оскільки усі пакети допомоги від Фінляндії ми не знали, що до них входить і коли їх передавали. І тому лише потрібно сказати дякую. Я розумію, що Фінляндія доволі значно вплинула на нашу обороноздатність, тому що розуміє усі скажімо так, переваги цієї допомоги, оскільки сама має величезний кордон з Російською Федерацією, а також фактично скажімо так, напівзабутий, напівзаморожений. Але я думаю, у серцях фінів ніколи не відкинутий територіальний спір. слеш Росія у 39-му, 41-му, 42-му, 43-му, 44-му році, коли що всі фінські війни, які відбувалися у цей період між радянським союзом та Фінляндією. Забрала території Фінляндії і колись доведеться повертати. І я надію, що це буде у найближчому майбутньому, тому що фіни на це заслуговують абсолютно. От. А ще ми просто любимо прем'єр-міністрку Фінляндії. Також Швеція відзначилася цього тижня, оскільки вони оголосили про те, що вони прийняли рішення про передачу власних леопардів других поки що це 10 штучок. До допомоги до танкової коаліції в нашу країну, скажімо так, вони доєдналися, і це дуже гарна новина, оскільки Швеція, вона, як поки що нейтральна країна, вона ретельно розмірковує які ресурси вона може постачати Україні, а які не може, і це дуже важливо. А також ми повинні. Не забувати про те, що раніше Швеція вже дуже-дуже багато чого постачала в нашій країні, і, наприклад, минулих місяців виділила дуже-дуже багато коштів. І зокрема, на ці ж кошти вона передає, і оголосила вже про це офіційно: передає вісім арчерів. Зокрема, про арчери ми говорили, мабуть, вже місяців як вісім, починаючи, мабуть, з літку 22-го року. Ми говорили про те, наскільки це класна. Першу чергу контрбатарейна система, оскільки ця артилерія може шмаляти на величезній відстані і дуже швидко, скажімо так, передіслоковуватися з одної позиції на іншу. І про це якраз таки зазначив прем'єр-міністр Швеції, коли повідомляв про. Посачання цієї техніки в Україну, остаточно офіційно затвердживши вісім штучок. Але ми також повинні зазначити, що інформація щодо арчерів постійно коригувалася, коливалася. І, наприклад, до цього ми знаходили повідомлення про те, що будуть нам передані або 14, або 12 арчерів, і те, що зараз оголосили про вісім арчерів. я Думаю, що все ж таки можливо, можливо ми дійдемо до того, щоб. Ця кількість все ж таки була трошечки збільшена, оскільки таких систем нам реально бракує. Систем, що можуть ефективно боротися з радянською російською артилерією на безпечній, комфортній відстані і не отримувати взамін люлі а на Паки насипати люлей противнику, і тому ми дякуємо безумовно Швеції. Це, скоріше за все, будуть дві батареї арчерів або як там їх поділять, але все одно це дуже вагома допомога для нашої країни. І переходимо вже до Норвегії. Норвегія оголосила минулими тижнями про те, що вона допоможе Україні двома комплексами насам. І це потрібно зазначити, що це дуже дуже важлива допомога, оскільки насамси показали себе відверто. Афієзно у цій війні. НАСАМС як комплекс протиповітряної оборони захищає небо нашої країни, захищає наші міста, захищає все-все-все, в першу чергу громадян нашої країни. І те, що минулого року спочатку Сполучені Штати оголосили про те, що передають у загальній кількості вісім комплексів на там два, скажімо так, в повній мірі швидко, а шість. Поки їх будуть виготовляти в певний період, вони будуть їх передавати як ті ж комплекси АйРСТІ. І також, наприклад, Канада викупила у американців їхні комплекси на Санкс і передала їх. Нам а тут вже Норвегія долучається до цієї програми підтримки і також передає нам два комплекси на самс. А тому це означає, що ми, по-перше, будемо гарно захищати наше небо. По-друге, це означає, що ми будемо країною з величезною кількістю комплексів на самс. А по-третє, безумовно, нам цих комплексів потрібно десятки. І маємо надію, що після нашої перемоги ми зможемо забезпечити себе цими десятками комплексів середньої дальності, і будемо чекати на це з нетерпінням. Спускаємося нижче і розуміємо, що переходимо до Польщі Словаччини та також деяких неназваних країн. Річ у тому, що Польща почала процес передачі Україні своїх

І про це ми говорили дуже дуже багато. Взагалі про те, що Польща може передати Україні свої міги, про це інформація розповсюджувалася з самого початку повномасштабного вторгнення. Але я так розумію, що остаточне рішення було прийнято декілька, скажімо так, місяців тому, оскільки процес передачі такої складної техніки безумовно не проходить за навіть тижні, а не те що дні, і тому, тому те, що Польща вже оголосила про те, що передає перші чотири міги до України найближчими днями. Це дуже важливе підсилення нашої обороноздатності, тому що польські міги, як, наприклад, словацькі міги, вони матимуть західні озброєння і забезпечить нам трошки вищий потенціал у нашій боротьбі з російським загарбником у повітрі. Так, це не означає, що ми зможемо завоювати домінування у повітрі, чи як там це правильно називається за військовою термінологією. Проте, ми зможемо ефективніше захищати наші позиції наших збройних сил та просто сил оборони від атак з повітря, тому що зараз росіяни активно використовують авіацію, хоча, скажімо так, це активно з точки зору там умовно кажучи, порівнюючи з. Початком війни це просто мізер, але розуміючи те, що їм не вистачає артилерії, вони вимушені залучати штурмову авіацію, наприклад, ті ж там су 25 старі, і так далі, які у нас також на озброєнні стоять, і там бомбардувальники су 24 для того, щоб, хоч якось, розминати позиції нашої армії. Вони вимушені це робити безумовно, не від гарної долі та. Вдачі, скажімо так, але, але все ж таки західні міги, як так би назвати їх, так? вони будуть набагато кращими за те, що ми маємо зараз. Вони зможуть ефективніше боротися з російськими винищувачами. Хоча тут також є питання: наскільки ефективніше, все залежить від а, авіоніки. В першу чергу, тобто того обладнання, яке стоїть на винищувачі, міг-29 польському чи там словацькому, і тих радарів. Типу озброєння і так далі. Але все ж таки потенціал буде набагато набагато вищий за той, який ми маємо зараз. Це не означає, що ми зможемо більш ефективніше боротися з ракетною загрозою, але все ж таки ресурс наш підвищиться, і це дуже добре. І також Словаччина, за повідомленнями в першу чергу, змій, а також з певними натяками від керівництва цієї республіки, також. Передає Україні свої чи 11, чи 13 мігів 29. х розбіжності полягають у саме інтерпретації різноманітних заяв, а також просто у тих джерелах, що повідомляють цю інформацію засум масової інформації. І також Польща заявила про те, що окрім словаччини та Польщі, можливо, ще декілька країн передадуть Україні саме свої винищувачі мігі 29. -ті. Отож. Ми отримали певну маленьку коаліцію з умовно західної техніки, тобто перероблене на західний манер радянської техніки. Це вже дуже багато для нас вартує, і це зможе серйозно вплинути на наші контрнаступальні дії, підвищуючи наш військовий. Потенціал і за це ми дякуємо нашим партнерам, а в цьому плані найближчим союзникам, оскільки Польща у цьому питанні виступає тим льодоколом, який пре уперед і розбиває ці крижані брили сердець західного світу, який, скажімо так, тягне з поставками справжніх, як це можна так назвати? Так літаків західного зразку, і поки що не оголошував про те, що Україні будуть передані ці. Літачки. Але, але, як то кажуть, вода на млин давить, все перемелюється, потихеньку, потихеньку, так і Україна перемелює своїх ворогів. Завершити ж цей дайджест я хотів би новиною з Нідерландів. До нас приїжджав міністр оборони Нідерландів, зустрічався з Резніковим у Одесі, і якраз таки там обговорювався, скажімо так, пакет допомоги передача Україні двох мінних тральщиків, які будуть зняти з озброєння у Нідерландах, і поступово протягом двох років передані Україні. Це дуже важлива історія, оскільки ми зараз поки що оминаємо тему наших військово-морських сил, але після деокупації Криму це буде дуже важливе стратегічне питання для нас. Першу чергу, через те, що ми повинні будемо реально ефективно захищати акваторію наших портів, нашу територіальну акваторію і так далі. По-друге, ми повинні будемо мати ресурси для розмінування. Величезної кількості мін, які понаставляли як і росіяни, так і ми. А по третє, ми повинні будемо мати ресурс для участі у різноманітних місіях, в тому числі і військово-морських, того ж НАТО, до якого ми вступимо, а також просто місіях наших союзників. І тому питання. Наявності певного розвинутого сучасного військово-морського флоту в Україні, я думаю, буде одним з таких важливих віх в історії нашої післявоєнної доби. Я хочу вам нагадати, що, по-перше, як мінімум два корвети зараз будуються у Туреччині. Один вже був майже збудований зараз. перебуває, як я розумію, на етапі озброєння та доведення до. Бойового ладу, скажімо так. Тут потрібно зазначити, що я не хочу залізати у термінологію. Буду як звичайний спостерігач про це говорити. Зрозуміло мені в першу чергу мовою. По-друге, на минулому тижні був закладений ще один корвет у Туреччині, і також ми маємо програму з Великою Британією, яка повинна побудувати для нас малі ракетні катери. А також ми не повинні забувати, що ця програма забезпечувала. Побудову цих катерів і в Україні, зокрема у Миколаєві моєму, так на підприємстві Нібулон. І, хоч зараз про це нічого не відомо про цей контракт, але я думаю, що після перемоги ми все ж таки зможемо реалізувати цей контракт у повній мірі. І ось те, що Велика Британія оголошувала про те, що вона допомагає Україні саме з точки зору розбудови військово-морського флоту. І передає нам також морські тральщики, це дуже дуже важливо, як і те, що Нідерланди долучаються до цих, скажімо так, комплексів дій, оскільки як і Великобританія, так і Нідерланди це славетні морські. Держави, і ми не повинні про це забувати з величезним досвідом, з величезним саме досвідом не тільки з точки зору ходження флотів, так там торговельних і військових, а саме з точки зору побудови флоту. І тому ми повинні з такими країнами кооперуватися і всіляко залучати в розбудову наших військово-морських сил. І тому ми дякуємо безумовно Нідерландам за те, що вони допомагають нам і матимо надію, що. Нідерланди, які пройшли дуже величезний, скажімо так, шлях поміж того, що в першу чергу, у якому це було році, 2016, вони оголошували референдум про те, що а взагалі чи потрібно Україні надавати статус асоційованого члену з європейським союзом, вони пройшли цей, скажімо так, шлях нерозуміння України. Від точки нерозуміння України до точки абсолютного доєднання до нашої боротьби і допомоги, і це дуже важливо. Не забуваємо, що ті ж Нідерланди були першою країною, яка оголосила про те, що передає нам артилерію західного зразку. Зокрема, це були панзергаубіці 2000 до того моменту, як про це взагалі оголосила Німеччина, і ми не забуваємо це. Зокрема, я не забуваю і дякую, дякую ще раз. Дякую. А от як виявилось, і не останньою була новина з Нідерландів, тому що сьогодні, 20 березня, під час вже монтажу дайджесту, вийшла новина з Самих Сполучених Штатів Америки, які виділили нам черговий пакет допомоги вже на 350 мільйонів доларів. Він, як завжди. Поєднує собі боєприпаси різноманітних гатунків, скажімо так, різноманітних видів, точніше, які якраз такі йдуть і до артилерії. До Хаймарсів, також додалися боєприпаси до Бредлі. Це дуже добре, тому що попередній транш боєприпасів до Бредлі виділявся саме для того, щоб наші команди навчилися на цих БМПшечках воювати. А це означає, що вже зараз цей пакет допомоги йде якраз таки напряму для бойового використання цих машинок, а також, що дуже важливо, до пакету допомоги входять вже відомі нам ракети Хаймарсів, ARM. Це agm 88 які здатні уражати радіолокаційні системи нашого ворога. І дуже цікавий моментиком є те, що до цього пакету допомоги увійшли Катери. Це цікавий момент, так, оскільки він дає простір для розмірковувань, куди вони можуть піти, що це саме за котери, катери точніше, і куди вони будуть постачатися з точки зору нашого командування, куди вони їх поставлять там, на морське побережжя захищати, або це будуть річковий наш флот, який також розбудовується. І тому подивимося, але те, що Сполучені Штати долучаються допомогою і до таких, скажімо так, ніж, це дуже-дуже приємно. Дякуємо Сполученим Штатам, і зараз якраз таки я завершую цей дайджест. Отже, в цьому дайджесті я поєднав стратегічну рамку з тактичною рамкою. Стратегічне безумовно, це виписання ордеру на арешт Путіна, тому що воно насправді якраз таки висвітлює. Ті події, що будуть відбуватися далі, воно, скажімо так, чітко регламентує подальші події, і це дуже добре. Це те, що часто у нас не звертають на що увагу, тобто те, яким чином саме регламентуються наші події, наша війна з точки зору стратегічних різноманітних рішень, стратегічних подій. І через це я волію на це звертати нашу і вашу і мою увагу. І також поєднує з тактичними різноманітними рішеннями, тому що так виділення сілякої допомоги нашій країні це все ж таки тактичні питання. Там боєприпасики, там техніка, там якісь катери, так, якісь е, е, самольотики, літачки до наших лав Збройних сил та повітряних сил. І це дуже-дуже добре. Але давайте визнаємо, ми до цього вже в певній мірі звикли, що нам допомагають. Що нам щось передають, якусь техніку, якусь боєприпаси, якісь не знаю, ракети до різноманітних систем. І тому це якби входить у нашу рутину в певній мірі. І тому я так думаю, що через це можливо вже менше набирають переглядів Саме там дайже пов'язані на цю тематику, тому що на початку ми чекали на кожний транш допомоги. Чекали кожний транш допомоги від Сполучених Штатів і не тільки. І з одного боку, це добре, що ми до цього звикли, тому що ми звикли довіряти нашим партнерам. Це дуже гарно з точки зору розбудови стратегічних відносин, тому що важливо не тільки, щоб політичні еліти між собою домовлялися, а щоб громадяни різноманітних країн також мали певний коннект. Між собою розуміли спільність цінностей та довіряли один одному. І з одного боку, це не так уже гарно, тому що іноді тоді люди забувають, що все це не є безкінечним, і завжди потрібно говорити про те, що нам потрібно більше і більше, незважаючи на ті об'єми, що вже нам постачається. Завжди потрібно більше. Техніка, боєприпаси, взагалі зброя зберігає життя нашим людям. І все це ми повинні говорити, все це ми повинні Доносити нашим партнерам через різноманітні джерела, зокрема громадяни нашої країни, також можуть це робити через соціальні мережі. І тому не забувайте, будь ласка, про це, не забувайте ділитися цими відео зі своїми знайомими або просто у соціальних мережах, тому що вони дозволяють зберігати певну динаміку і розуміти певні тенденції, що відбувається у інформаційному і у реальному просторі. А також не забувайте підтримувати Збройні Сили України через різноманітних волонтерів або напряму, як ви там. Самі забажаєте через волонтерів, яким ви довіряєте. Тому що це вкрай важливо, це дуже важливо, щоб ми зберігали нашу допомогу, нашій армії і всіляко всіляко перераховували різноманітні ресурси, починаючи від грошових, закінчуючи часовими нашими ресурсами на благо нашому суспільству, яке воює зараз у лавах сил нашої оборони. І також не забувайте підтримувати один одного. Ви можете також не забувати підписуватись на цей канал, ставити дзвоничка. У вам приходили сповіщення щодо нових відео, тому що вони зараз будуть входити за новим графіком. Підписуйтеся на мій телеграм-канал і не забувайте, пані та панове, що так лайки працюють. І у мені потрібна ваша допомога у розбудові цього каналу. А ми з вами незабаром такі побачимося. Sayin' what say say the what.